Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області. І сьогодні я вам хочу показати розпаковку посилки з сайту Гейхерели. Може, я щось її наплутала в назві. Я вам дам посилання на цей сайт. Всі мої гейхери і гейхерели, вони з цього сайту. Отримала вчора, але не встигла вже зняти, то так і залишила вже в коробці, щоб сьогодні вам показати, як запаковано. Ця посилка була в дорозі 2 дні, і ще 2 дні вона була на новій пошті, я не могла її забрати, і сьогодні 5-й день. Тобто бідні рослинки вже 5 днів у коробці лежать. Ось так запаковані. Зверху дівчата наділи такі стаканчики паперові для того, щоб не зламати листячко, я так зрозуміла. Боже, бідненькі, як вони тут, які вони тут змучені. Боже, дівчата, якщо ви це побачите, вибачте мене, будь ласка, що я не змогла одразу їх забрати. Маленькі. Мої гарнюні. Я днів були у коробці. Так, буду витягувати потихеньку. Ось. Ось вона, красуня. Що це в нас? Лайм мармелад. Тінь, полутінь. А ось посилання на цей сайт. І є номер телефону. Бачите, вони пишуть коротеньку таку характеристику, де найкраще посадити рослинку. І поради. Лайм мармелад. Ну, земля вже, звісно ж, суха, але ось, щоб ви подивились, який саджанець. Так, це що в нас? А де? А де? Немає назви. Що це дівчата прислали? Ладно, потім порівняю, що прийшло. І там є накладна. Визначу назву. Сподіваюся, що це одна така буде без назви. Такого ще не було. Я багато разів замовляла в них. Такого в них не було ще. Може, десь відвалилась, коли пакували. Ого, це що таке за горщик такий величезний? Це рутбір. Сонце полутінь. Гейхера рутбір. Сонце вам показати. Великий, вона, мабуть, їй дорожче коштується. Гейхера, не пам'ятаю. Так, тут. Гейхера амаретто. Сонце на півтінь. Ну, звісно ж, 5 днів у темноті, то гейхера трохи втратила свій колір.
Трохи ближче на світ вам покажу. Саджанці гарні, такі міцні. Навіть трохи корінечко проглядає. Бідненька. Захворіла. Так, це в нас залізний метелик. Тіарела. А я бачу, що тут багато, нібито багато вже наросло. Тіарела. Залізний метелик. Трохи прихворіла, бо волога і вона закрита була 5 днів. Нічого страшного, обріжу. Вишнева кола. Вишнева кола. Теж трохи втратила колір за ці дні. Але вона, я її посаджу, і вона знову буде така, як потрібно. А що вони пишуть тут? Сонце, полутінь, так. Так, щось тут. Романо. Напівтінь-тінь. Теж, бачите, листячко почало псуватися. Але це не вина, дівчат, це моя вина. Це я не змогла їх отримати одразу. Але нічого. Все виправиться. І остання залишилась. Ось така. Хмілки. Гейхера хмілки. Ну, тут в альтанці не так колір передається трохи. Трохи не такий. Ось вона. Яка. Замовила, тому що в мене пропали 2 гейхери. Але ж ви ж розумієте, туди як зайдеш, і в них постійно якісь новиночки. Ну і не зупинилась ось так. Замість 2-3 замовила ось стільки. Так, і що ж там, скільки у вас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А де накладна? Накладної немає. Ну, нічого, напишу дівчатам, вони мені підкажуть, що це за сорт. Немає накладної, є тільки рекомендації по посадці. На москальській мові, хоча у дівчат сайт українською мовою. Ну так, визначу тоді вже сама. У мене є список, який я замовляла. Все, ось так. Залишилось тільки посадити. Ще не посаджені оці рослинки. Ви бачите, стоять, чекають. Але вони в гарному стані. Напівзатінок тут у альтанці. І поки що готую місце. Поки готую, ось тут я вже викопала, бачите, нарциси і тюльпани одну сторону підготувала. Вони висихають, потім їх потрібно помити. Все підписано, всі сорти, які я викопала. Ну, буду готувати і потім знімати вам, як посаджу. Всім дякую за підтримку каналу, за перегляди, коментарі і вподобайки. Шада, не чіпай Маню. Слава Україні
Слава ЗСУ! І до зустрічі, друзі! Залила їх водичкою. Трошки постоять, щоб напилися. Визначила я цей сорт. Це арабіка. Там була накладна, тільки вона була приклеєна до коробки, і поки я її звідти змогла дістати, то вона і порвалась. Це арабіка.